Добрий ранок, шановні наші жителі. Ніч пройшла тихо і спокійно, слава Богу. Хоча попередній день був дуже насичений тривогами, їх було дуже багато за цілий день. Але ніч була тиха, і дай Бог, щоб і сьогоднішній день, який наступив, був також тихим і мирним. Ми працюємо в штатному режимі, продовжуємо взаємодіяти з військовими, з населенням. Допомагаємо, стараємося допомагати максимально, чим можемо, і всім, хто цього потребує. Ситуація на території на даний момент відносно стабільна і спокійна. Дай Бог, щоб і так продовжилося вона і надалі. Але хочу сказати, що сьогоднішній день для нашої громади є скорботним, тому що сьогодні наша громада, всі ми будемо прощатися з нашим жителем, односельчанином, Паламарчуком Андрієм Сергійовичем, який героїчно загинув, захищаючи всіх нас, всю нашу громаду і всю нашу державу від ворога. Прощання з ним відбудеться о 12:30 в нашій Спасо-Преображенській церкві в нашому селищі Великодолинське. Щирі співчуття родині нашого героя, його рідним і близьким. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. Я бажаю всім нам жителям, щоб ми завжди жили в мирі, дай Бог, щоб цей мир наступив якомога швидше.